Ситуація в столиці і Київській області. З нами на зв'язку Олександр Павлюк, генерал-лейтенант і голова Київської обласної військової адміністрації. Пане генерале, вітаю. Доброго дня. Пане генерале, почнімо, напевно, зі Славутича. Це така зараз найгучніша точка на карті Київської області. Відомо, що туди сьогодні зайшли російські війська. Жителі Славутича вийшли на мирний мітинг, вони протестували, але була інформація про одного загиблого, бо росіяни відкрили вогонь. Чи підтверджується ця інформація про загиблого? І що там відбувається за вашими відомостями? Так, на жаль, Славутич повністю зруйнований. Ворог зайшов в місто. Був затриманий міський голова, але з 9 ранку біля 4 тисяч місцевих жителів провели мітинг супротив агресору. В даний час ситуація стабільна в місті. По загиблому інформацію перевіряємо, поки підтвердження немає. Наразі міський голова разом з міською радою керує гуманітарним питанням в місті. На жаль, вони досить тяжкі. Нехватка і продуктів, і засобів гігієни, пального, медикаментів. Ці питання ми зараз пробуємо вирішити. Створюємо гуманітарну коридору. Чи йде мова про організацію гуманітарного коридору зі Славутича? І загалом, яка ситуація сьогодні на Київщині з гуманітарними коридорами? Так, ми плануємо проведення гуманітарного коридору по Славутичу. Сьогодні по Київщині працює 4 гуманітарні коридори. Один з Білгородки до Северинівки закінчив, евакували сьогодні 300 чоловік. Загально з 9 березня 65 тисяч жителів області нами евакуйовано. Пане Павлюк, сьогодні у Києві оголосили подовжену комендантську годину, яка мала закінчитися аж в понеділок зранку, але потім скасували це рішення. Можете пояснити, чому? Так, була певна загроза щодо дій диверсійних груп, але ситуація на даний момент стабілізована і немає доцільності створювати лишню соціальну напругу, тому це рішення було змінено і комендантська година буде проводитися тільки в нічний час, як і було раніше. І ще одне питання, яке цікавить всю Київську область. Яка ситуація на фронті по Київщині? Тому що ми чуємо постріли, ми чуємо вибухи, але офіційна інформація, звичайно, поки що від Генштабу не надходила. Чи можете хоча б якоюсь офіційною інформацією на цей момент поділитися? Я вам так скажу. На даний момент противник пробує перегрупуватися і провести подальші дії щодо наступу на Київ. Тому угрупування, яке обороняє Київ, проводить активні дії. Я запевняю цьому комендантському, тому що це може зашкодити проведення операції. І не раджу це робити нікому решта, тому що під загрозою життя наших військовослужбовців, які активно працюють над тим, щоб витіснити ворога від меж нашої столиці. Тому будемо допомагати, а не лишати в цьому. Зрозуміло. Чекаємо тоді офіційних повідомлень від Генштабу. Дякую, пане Павлюк, що поділилися тим, чим можна поділитися. З нами був Олександр Павлюк, генерал-лейтенант і очільник Київської обласної військової адміністрації в ефірі марафону, який триває.